У нас є частина людей, які самі ось приносять. Є в нас відловщик, який буде їздити по місту, відловлювати тварин, привозити їх нам. Ми їх тут вакцинуємо, лікуємо, якщо з ними є якісь проблеми, стерилізуємо. І вони в нас перетримуються добу, як по ветеринарних нормах, і потім відпускаються назад на волю, де вони перебували. У мене дві сутички, треба принести. Треба порядок, щоб у нас порядок у лейполі. Людей зразу мало, щенята нікому не потрібні. Викидати їх теж не можна. Ну, треба щось же робити. Звичайно, ми робимо в цій машині всі процедури, але через вимушені міри нам доводиться працювати у підвалі, тому що тут доволі небезпечно, машина дуже яскрава і вона дуже привертає увагу ворожих дронів.